Давиденко Іван Іванович 21 року -го февраля 2 дня. Іван Давиденко показує своє свідоцтво про народження. В дитинстві втратив матір. Поїзд зарізав. Сігнали ви, сигналив здорово. А ми, значить, на окно подлазили із братом. Таке от, от дало, що, значить, що мати наша вмерла, кричали. Мама умерла, кричали. Потім був голод. Голодовки дві прожив 33 й, -й і 47. й велі їли охацією, як свіла, твої вруньки. Погано було, погано. В армію потрапив ще до Другої світової. Працював на залізниці у новомосковську з товаришем. Там каваралістська дивізія. У новомосковську вулиці лісі стояла, а деркач цей каже, Іван каже, ти спросив, буде вона в армію заберуть. Ну, я, значить, кажу, Семен Михайлович, в армію берете, а скільки вам лет? Я кажу, да, нема, 18. Він щось кивнув, а тоді був майський набор у 40-му году. І, значить, нам по війські приходи прийшли. Під час війни доставляв боєприпаси на фронт, а звідти забирав поранених. На війні його й контузило. Налетіли бомбардіровщики, бомбить. А ми ж ранених привезли, як ешелон од от, у тих одправлять. У цей же ешелон попавсь, бомба попала. Так. Розби. ранених там не, не, не сталося нічого. і мене, значить, е, У шлюбі дід Іван був двічі. На цьому фото друга дружина. Дружина Галя. Вона померла 13 років тому. Разом з нею виростили чотирьох дітей. Ото Василь, а це Володя, а це Миша, а це Валя. З найменшим Володимиром та його дружиною живуть разом. Решта дітей виїхали з села. Щоб подовжити свій вік, спеціальних дієт не дотримується, їсть усе, що приготує невістка, а палив раз у житті, коли був у молодших класах. Хлопці більші, як каже, закуриш Іван. Кажу, давайте так, закуру. Я закурив і, значить, став рвати здорово, раз потягнув. І все. Більшість часу Іван Давиденко проводить за телевізором читанням газет. Це закрути тут Разно тут. І уважно стежить за політичними новинами. Я зараз за правительство все читаю. Погано робить їх. Налоги здорові, і на бензин і на, на все. І на, на газ, і продукти подорожали. Все. У свої 100 років каже, почувається добре і хоче зустріти ще як мінімум три свої дні народження, щоб прожити довше, ніж його дід Пимон. Я знаю, що дід жив 103 роки. Тетяна Лось Віталій Коровко новини на Суспільному.